Чи знаєте ви, коли після революційних винаходів автомобіля, літака, радіо, кінематографа та початку електрифікації в кінці 19 століття в світі розпочався черговий новий технологічний уклад? Тобто новий революційний скачок у розвитку технологій. Про нові реалії 30-х років і як це відобразилось на розвитку радіотехніки ми і поговоримо в цьому відео. Друга половина 19 століття була надзвичайно бурхливою і продуктивною в плані революційних технічних винаходів, які радикально змінили світ в його розвитку і змінили побут мешканців планети Земля. Було винайдено автомобіль, кінематограф, фонограф, радіо, бурхливо розбудовувалися електромережі в великих містах. На початку ХХ століття з'явився літак. Всі ці винаходи успішно розвивались, але мали досить обмежене коло користувачів і використовувалось переважно державними, військовими або приватними промисловими структурами, а також невеликою кількістю багатої частини верств населення. Створилось замкнуте коло. Через свою дорожнечу вони мали обмежений сектор ринку, а через свою обмеженість на ринку не були масовими, дешевими і доступними для всіх. Все змінила велика фінансова криза 1929-33 років, відома як Велика депресія. Заради виживання у важкі часи, через загрозу відсутності попиту на свою дорогу продукцію, вона змусила великі компанії переглянути стратегію виробництва і споживання товарів та послуг у суспільстві і зробити їх доступними для всіх верств населення. Бо дорогі товари або зникли з продажу, або різко знизилась їхня пропозиція. Продавались тільки дешеві та необхідні. І тут несподівано знайшлись резерви, щоб виготовляти значно дешевшими і доступнішими сучасні, дорогі і досконалі радіоприймачі типу Супер-Гетер-1, які до кризи були дуже дорогими. Це трапилось внаслідок закінчення терміну дії монопольного права власності на патент Супер-Гетер-1, яким володіла корпорація RCA до кінця 1930 року. Цим самим штучно стримуючи конкуренцію на ринку Супер-Гетер-1 цілих 10 років. Вже з наступного 1931 року свої моделі Супер-Гетер-1 запропонували конкуренти RCA – Atwater Kent, Philco, Zenith, Crossley та інші. А сама RCA випустила на ринок свою відносно доступну, але дуже високоякісну знамениту восьмилампову модель тип R7. А як на нові можливості розвитку зреагувала тоді досить бідна передвоєнна Європа? На жаль, з запізненням. Через загальну бідність населення, а потім і Другу світову війну, 2- і 3-лампові радіоприймачі типу регенератор виготовлялись в бідній Європі аж до початку 50-х років. А перші масові 5-лампові Супер-Гетер-1 почали з'являтися на ринку тільки в 1933 році. Все, що було до цього, це були рідкісні малосередні експериментальні партії. Звичайно дорогі. І піонерами тут, звісно, були німецькі фірми Siemens, Telefunken, Lorenz, Mende, Blaupunkt, австрійські Minerva, Radeon і Nelen, ну і, звісно, сюдисущий нідерландський Philips. Отже, сьогодні розповідь про один з перших європейських масових серійних Супер-Гетер-1 і один з перших Супер-Гетер-1 з діапазоном коротких хвилі в Європі. Німецький 5-ламповий всехвильовий Lorenz моделі Super Celohet 33W 1933 року. Що він собою представляє? Взагалі-то завжди найбільш цікаво досліджувати той період появи любого технічного виробу, коли тільки формується його концепція, в час переходу від наукових експериментів на шляху до досконалості при розумних витратах на його виробництво. Саме тому мене, як дослідника технічної сировини, найбільше цікавить період від 1933 по 1935 рік. Якраз в той час Супер-Гетер-1 з підлітка виріс до дорослого юнака і сформувався як концепція високоякісного, але вже доступного радіо. І дана модель від Лоренца є яскравим представником радіоприймачів середнього класу.
виготовлених надзвичайно якісно, але по достатньому для якісного прийому в невеликій Європі принципу. Без надлишкових високих технічних характеристик, присущих, наприклад, для радіоприймачів виробництва США. Тому цей радіоприймач не має підсилювача високої частоти, який дуже сильно би покращував чутливість та вибірковість, але і збільшив би вартість радіо. І є класичним п'ятиламповим супергетеродином з одноламповим перетворюючим частин, одноламповим підсилювачем проміжної частини і з однотактним дволамповим підсилювачем звуку, чого більш ніж достатньо для прийому всіх потужних європейських радіостанцій. Як бачимо, тут застосовано радіолампи ще старої цифрової серії з 5-штирковим штифтовим цоколем зразку початку 20-х років. Добитися якісної роботи супера на таких радіолампах було надзвичайно важко через їхні обмежені конструкцією характеристики і нестабільну роботу на високих частотах. До того ж, у виробничій лінійці цього типу радіоламп ще були відсутні якісні частотно перетворюючі радіолампи типу тріод-гептод. Саме ці проблеми присутні в нашому піддослідному супері. Низька чутливість на коротких хвилях, але тим не менш на диво дуже пристойна чутливість та вибірковість на середніх і довгих хвилях. Безмежна повага тим конструкторам, які примудрялись створити високоякісний продукт з того, що в них було доступне під рукою. А доступними були тільки високочастотні радіолампи типу Гексот, Ренс 1234, в даному приймачі по штуці в каскадах змішувача і підсилювача проміжної частини, Діод-пентод Ренс 1254 в якості детектора і першого каскаду підсилювача звуку, а також Ренс 1374 як виходний каскад. Ну і приміряч на радіолампі RGN 264 як джерело живлення від мережі змінного струму. Відразу кидається в очі нетипова конструкція шкали, більш притаманна військовій техніці. Звичайної всім нам стрілки, яка бігає туди-сюди, по нерухомій шклі, тут немає. Всередині барабану з напівпрозорої плівки з нанесеними значеннями довжини хвиль передавачів і назвою їхнього знаходження встановлено три різнокольорові лампочки підсвічування, які перемикаються в залежності від вибраного діапазону і освітлюють сектор вибраного діапазону з назвою радіостанції та довжини її радіохвилі. Погодьтеся, що це дуже зручно та інформативно. Але заради такої конструкції довелося змінити компонування внутрішніх вузлів і тому місце знаходження конденсатора змінної ємкості тут дуже нетипове. Не по центру шаси, як в інших приймачах, а в правому кутку і боком до центру шаси. Не пригадую ще хоч одну подібну конструкцію європейського супергетеродина. Але нічого дивного. Лоренц в той час був виконавцем військових і урядових підрядів для постачання техніки зв'язку для уряду та вермахту. Так як радіоприймач було розроблено і продавався він для середнього класу, то бачимо корпус досить елегантного дизайну з чудовою обробкою, красивим горіховим шпонем, що для німецьких радіоприймачів у 30-ті роки було рідкістю. Ну хіба що окрім приймачів преміум класу. Спочатку я здивувався наявності аж 5 ручок як органів керування радіоприймачем і не міг зрозуміти функцію лівої ручки на фронтальній панелі. Виявляється, це регулятор чутливості приймача, який оберігає вхідний каскад від перевантаження при прийомі потужних місцевих радіостанцій, а звук від спотворень. Нема чому дивуватись. Автоматичне регулювання з незнайомою нам зараз абревіатурою АРУ було винайдене тільки роком раніше, і для його реалізації промисловість ще не виготовляла спеціальні радіолампи. Ще дивним тут є те, що для максимальної чутливості на середніх і довгих хвилях цей регулятор має знаходитися в правому крайньому положенні, а для прийому коротких хвиль в крайньому лівому, що є явним протиріччям. Можна легко заплутатись. Поки я цього не зрозумів, то дуже довго мучив це радіо на ремонтному столі. Дуже і дуже дивна конструктивна особливість. А загалом то цей радіоприймач порадував мене чудовою ергономікою, звісно, окрім цієї ручки, тобто зручністю в користуванні і дуже приємним бархатним звучанням, чим славляться німецькі лампові радіоприймачі. На цьому розповідь закінчую.
Кому сподобалось, коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. А з наступного відео переходимо до огляду ранніх, рідкісних супергетеродинів початку 30-х років зі Сполучених Штатів Америки. Саме того часу, коли Америка, незважаючи на велику фінансову кризу, реально була великою. Sokan megtérni. Az ő megtérése viszont nem csak azért, mert ő a férjem. Tipikus párfordulás.